Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу и задавать ваши вопросы. +3 8067 63 46 130. Также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну и не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon, адрес которого вы также видите сейчас на ваших экранах. Подписывайтесь. Таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это в свою очередь поможет нам продолжить работу на информационном фронте. А я этот эфир хотела бы начать со следующего информационного сообщения. Естественно, большая часть этого эфира будет посвящена визиту президента Украины Владимира Зеленского в Соединенные Штаты Америки. Известно, что президенты начнут переговоры в Белом доме в 2 часа по местному времени, то есть в Киеве это будет уже 9 часов вечера. В расписании Байдена на встречу отвели 2,5 часа. Уже известно, что совместная пресс-конференция не запланирована. Байден после переговоров с Зеленским в Белом доме отправится на еженедельный экономический брифинг. Также стало известно, что Экспортно-импортный банк США уже предоставит Украине помощь в размере $3 миллиардов. Это произойдет после подписания меморандума о взаимопонимании. Об этом сообщают наши корреспонденты, ссылаясь на заявление Белого дома. Отмечается, что визит президента США в Вашингтон будет использован для углубления экономического партнерства. Давайте послушаем цитату Белого дома и продолжим наш эфир. Наші країни завершать роботу над меморандумом про комерційну співпрацю, а Експортно-імпортний банк і Міністерство розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства України підпишуть меморандум про взаєморозуміння з початковим обсягом підтримки Ексімбанку в розмірі $3 мільярдів. Также Украина и Соединенные Штаты Америки подписали соглашение о стратегической основе оборонного партнерства. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский. В Министерстве обороны Украины добавили, что это соглашение усиливает прочное стратегическое оборонное партнерство между ведомствами 2 государств. В частности, углубление сотрудничества стран в Черноморском регионе для эффективного противодействия внешним угрозам, а также усиление сотрудничества в кибербезопасности. Давайте послушаем цитату. Новий етап у співпраці України та США в оборонній сфері. У Міністерстві оборони США підписано угоду зі стратегічних основ оборонного партнерства. Для нас дуже важлива підтримка з боку США територіальної цілісності України, членства в НАТО і спільна протидія агресії Росії. С нами сейчас на прямой связи по скайпу дипломат, надзвичайний повноважений посол України в Ісламській Республіці Іран в 2010-2014 роках, дипломат. Пане Олександре, вітаємо вас. Селям алейкум. Салам алейкум. Да. Алейкум ассалам. Алейкум салям, да, так вернее. Пане Александре, если мы говорим о визите президента Украины в Соединенные Штаты Америки, можно ли уже из того, что мы видели, сказать, что это визит успеха, успешный визит? Ви знаєте, я б, мабуть, не перевищував не саме значимість цього візиту, ні його роль в українсько-американських стосунках. Це рутинна робота президентів. Звичайний візит. Дуже добре, що він відбувся, але якогось надзвичайного прориву у відносинах між США і Україною, у ситуації в Україні навколо неї, в контексті російської агресії просто не відбудеться. І очікувати цього не потрібно. Звичайна робота. Найбільшим успіхом я вважав би те, щоб президенту України вдалося встановити нормальні, психологічно нормальні дружні стосунки з президентом США. Все останнє, повторюю, рутинне.
А как вы думаете, почему? Вот потому что многие политические аналитики говорят о том, что на фоне Афганистана сейчас голова у лидеров Соединенных Штатов Америки, у американского истеблишмента занята совершенно иным. Это может быть причиной? Звичайно. Ну, якби у нас щось сталося, була б, наприклад, якась нова військова операція Росії на Донбасі, то чим би був зайнятий президент Зеленський? Звичайно, він би був тут. Так само, як для президента Байдена, вивід військ з Афганістану став надзвичайним викликом. Не так все там просто відбулося, і сам процес дуже складний. Звичайно, що увага державного апарату США на даний момент пов'язана насамперед, я так думаю, з Афганістаном, адже мова йде про вивід американців, американських військ, чи йшла мова, оскільки вже виведення завершено. Це тисячі людей, афганців, які покладалися на американців. Це дуже непросте рішення, за яким стоять долі тисяч людей. І в тому числі, підкреслюю, американців, що є пріоритетом номер один для американського президента. Но при этом многие говорят, что наоборот, Украина может сейчас обратить эту ситуацию с Афганистаном в свою пользу и тем самым показать Соединенным Штатам Америки, что в отличие от Афганистана здесь есть Украина, которая является надежным партнером. И да, Соединенные Штаты Америки, может быть, опростоволосились с прогнозами о невозможности захвата власти в Афганистане талибами, но все же есть украинский кейс, который является успешным, и можно здесь показать какой-то прорыв Америки во внешней политике. Розумієте, прорив або значимість України для США треба показувати не у Вашингтоні. Треба показувати в Україні. А значних козирів у цьому плані у нас не так і багато. Що у нас? Є верховенство права. Що? У нас ідуть успішні реформи, у нас розбудований привабливий інвестиційний клімат для іноземних інвесторів, що є, може, найбільш потужним засобом розвитку нашої економіки. Що? Які карти ми, приїхавши до Вашингтону, маємо викладати на стіл? Мені важко сказати, я не знаю, що в загашнику чи у портфелі у нашого президента. Можливо, він знайде якісь аргументи. І тут би я хотів би сказати, що дуже часто, особливо в російській пресі, ситуацію в Афганістані інтерпретують як програш США. Я з цим дуже не згоден. Це програш насамперед афганського суспільства. Не повинні американці будувати в Афганістані демократію. Вони можуть допомагати будувати демократію. Так от, що стосується України, то тут громадянське суспільство справляється з цим чудово. У нас до візитів дуже часто таке якась перебільшена увага. От що скаже Меркель, що скаже Макрон, що скаже Байден. Та байдуже. У нас в Україні з принципових питань рішення приймає громадянське суспільство. Згадаємо 2014 рік. Що президент Обама чи США, чи Німеччина зупинили Путіна? Чому накрився проектором Новоросія? Наше суспільство стало на захист. Так і тут. Стисло, якщо відповідати на ваше питання. Пане Олександре, и раз уж мы затронули тему Афганистана, у меня здесь несколько вопросов, как человеку, который был какое-то время погружен в исламский мир. Вы были послом Украины в Иране. И все же, если мы говорим про Афганистан, после вывода американских войск с этой территории, как вы думаете, удастся ли талибам построить новое государство, как они назвали Исламский Эмират Афганистан? Талибам удастся построить государство. Что это будет за государство? Никто не знает, включая талибов. Что получится в итоге, сказать трудно. Но исламское государство они построят. Нет проблемы с исламским государством, скажем, в том же Иране. Построено исламское государство, функционирует. Другое дело... Я уже сказал, что в российской прессе было много смеха над Штатами, а сейчас появилась наконец-то озабоченность. Потому что Россия 20 лет сидела за спиной Соединенных Штатов,
А сейчас она Афганистан и талибов, и радикальный ислам, и наркоторговлю, на которой этот регион держится финансово, должна будет встретить лицом к лицу. Это будет очень тяжелые времена для Центральной Азии и России. То есть Афганистан может нести угрозу как России, так и Центральной и Средней Азии? Безусловно, безусловно. Причем, еще раз, в контексте распространения исламского фундаментализма или радикализма, как хотите, особенно на Северный Кавказ, на республики Северного Кавказа Российской Федерации, на Центральную Азию. Это одна сторона, и наркотрафик, в который, возможно, были вовлечены, сейчас вовлечены силовые структуры и России, но мы знаем, Россия, даже дипломаты вовлечены в торговлю наркотиками. И силовые структуры Центральной Азии, Республик Центральной Азии, это будет большая проблема. Может быть, не сразу, но со временем. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чухсагну, что наше время и подключились к нам в эфир. Александр Самарский был с нами на прямой связи. Дипломат, надзвичайний повноважений посол України в Ісламській Республіці Іран у 2010-2014 роках. А я рада представити гості нашої студії Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, вітаємо вас. Сілям алейкум. Добрый вечер. Пане Валерию, если мы говорим о визите президента Украины в Соединенные Штаты Америки, уже состоялась у него встреча с министром обороны США, уже состоялась встреча с министром энергетики, где, в частности, поднимался вопрос Северного потока-2, и вот к 9 часам, буквально через несколько часов, уже должна состояться встреча тет-а-тет с Джозефом Байденом. И все же, каковы ваши ожидания после этой встречи? Будет ли, на ваш взгляд, этот визит визитом успеха, каким его назвал министр иностранных дел України Дмитрий Кулеба? Ну, я хотів би, щоб це було б принаймні не візитом провалу. Тому що минулий візит президента Зеленського на той момент президента США Трампа був провальним. Я не буду цитувати CNN і Fox TV, просто Моніка Зеленський і очі Зеленського цитували всі на той момент американські провідні засоби масової інформації. І це не я придумав, і не українська опозиція сьогоднішній владі. Успіхів там жодного випадку не буде. І навіть тема Афганістану певною мірою, знаєте, як і тема коронавірусу для влади Зеленського є таким собі маячком, на який можна спіхувати власні політичні провали або економічні провали. Ну, нагадаю, дивіться, президент Байден буде зустрічатися з президентом Зеленським, а через 2,5 години рівно в нього о 16:30 за їхнім часом буде, як ви правильно зазначили, буде тижневий економічний брифінг його і віце-президента. Ви можете собі уявити, щоб в українській інституції таким чином працювали, що президент Зеленський щотижня давав нам брифінги рівно о такій-то годині, разом з віце-президентом? Ні, ми не можемо уявити. Таким чином працює американська демократія, таким чином працює інституції. Далі читаємо. Державний імпортний банк Америки дає 3 мільярди. Ні, він не дає 3 мільярди. Він дає гарантії на експорт в Україну американських товарів і послуг. Ще раз, на експорт в Україну, а не імпорт з України. Нам це звітують, як нібито здобутки, прориви і переваги. Президент Зеленський на зустрічі з міністром енергетики говорить ті слова, яка ця міністр енергетики сказала на зустрічі трьох міністрів енергетики на Кримській платформі 23 числа. Йому не сказали навіть очевидно, що ці слова це належать саме цей міністр енергетики. Нам розповідають про те, що президент Зеленський заявив, що російський газ він брудний, про те, що там є викиди СО2 найбільше, про те, що він погано тхне корупцією і іншими такого роду речами, але ці слова сказала пані міністр енергетики 23 серпня на зустрічі на Кримській платформі. Розумієте, яким чином працює в їх інституції, яким чином працюють наші інституції? Яким чином президент Зеленський цитує міністр енергетики ті слова, яка вона говорила тиждень тому? Тому що він не цікавиться, йому це не цікаво, бачите, що написали, то дав. Де ми маємо знайти якісь прориви? В тому, що підписані меморандуми, вибачте, слово меморандум до того вже дискредитовано, що я навіть не буду цю тему далі продовжувати. Про конкретні мільярди ми з вами колись говорили, коли президент Зеленський був в Омані, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Нам розповідали, що сюди
золотим дощем пойдуть ці шейхів і еміратів гроші, але поки що я цих грошей не бачив. І українські громадяни також. Але для Зеленського тепер тема Афганістану буде дуже вигідною, тому що, нагадаю, як економічна криза почалася задовго до епідемії коронавірусу, ми отримали в січні 2020 року падіння ВВП вперше за 49 місяців, але тепер нам всі розповідають, що якби не коронавірус, зрозуміло, що у нас було б все дуже добре в економіці. Так само і буде говорити, прориви не відбулося, тому що було от Байдену дуже важливо говорити про Афганістан. Але как же интерес Соединенных Штатов Америки по Украине, по кейсу Украины? Разве они не заинтересованы в каких-то успешных переговорах, в каких-то реальных прорывных решениях, соглашениях и так далее? Потому что Украина, ведь мы понимаем, является форпостом Европы и Североатлантического альянса. І США це розуміють. Да. І Європа це так розуміє. Так разве не в их интересах как раз эти прорывные решения и соглашения? Що робити? Що робити? Дати гроші владі Зеленського і тим самим олігархам, які стали набагато більш багатшими під час каденції Зеленського. Так опять мы можем обратиться к Афганистану и увидеть триллионы долларов, которые вливались в Афганистан. Так, нам так само будуть розповідати про 60 мільйонів гривень на безпеку, але нагадаю нашим глядачам, що тільки зброї залишилося в Афганістані, залишилося талібам на 85, увага, мільярдів американських доларів. Це насправді дуже складно пояснити, можливо, нашим глядачам, але американські інституції не дозволяють собою так маніпулювати. Зверніть увагу, що не буде брифінгу, не буде підходу преси двох президентів, тому що президент Байден не хоче дозволити використовувати собі такого роду майданчики для політичних спекуляцій. Хіба він, він точно не знає, але хіба не говорили перед візитом слова Арахамі про те, що розмова буде на підвищених тонах? Хіба президент Байден не знає про те, що Зеленський або його адміністрація, інституція, які розробляють проекти рішень, хіба він не знає про те, що, скажімо так, візьмемо такий приклад, що президент Зеленський хоче запитати Байдена, рік тому він говорив про це в зухвалій такій манері, чому Україна не в НАТО? Хіба не сказав пан Блінкен, чому Україна досі не в НАТО? Хіба він не передав 5 цих окремих пунктів спочатку по дипломатичних каналах, щодо судової реформи, щодо інших питань порядку денного в Україні, які не дозволяють зробити успішним кейсом те, що не може робити сама Україна. Знаєте, північноамериканські індіанці мають прислів'я: не можна привести коня до водопою, але не можна примусити його пити. Тобто вони не можуть за нас вирішити ці питання. Якщо сьогодні розповідають про Північний потік-2, візьмемо окрему тему, і говорять про те, що от домовилися американці з німцями, вважайте, що з Європи за рахунок України, то, вибачте, аргументи зійтися посередині хіба не президент Зеленський давав в якості такого роду аргументації? Якщо ти вважаєш, що можна легко зійтися посередині з путінськими хотілками, хоча це війна Росії проти України і агресія, то, вибачте, хіба не можна розглядати, скажімо так, зійшлися посередині на території України інтереси за рахунок Украины, Но США. ведь с другой стороны, разве наши западные партнеры не понимают, что такое соглашение дает карт-бланш Путину на дальнейшие агрессивные действия? Вони прекрасно розуміють. І на дальнейший шантаж Європи, вони в тому прекрасно числі. розуміють, але я задаю конкретне запитання. Дивіться, перед візитом Блінкена міняють Коболєва на Вітренка. Я зараз не про шило і мило, як поміняли, а про те, що корпоративне управління, яке є одним з скажімо так, маячків структурних реформ, коли керівники державних підприємств не будуть розмінною картою для того, щоб політичні фракції, які представляють фактично олігархічні клани в Україні, отримували собі в управління ці ресурсні речі. Вони так розглядають звідси це питання. Питання ж не про зарплати Коболєва і Вітренка, ми ж про це розуміємо. А в тому, що раніше Нафтогаз генерував 6% практично дирці в бюджеті України до влади Майдану, до 2014 року. Вони це прекрасно розуміють. Так завтра вони задають запитання. Північний потік-2 вигідний для німців і для Європи, давайте називати речі своїми іменами. Давайте. Він позбавляє Україну таких-то грошей. Вони задають запитання, а завтра захочуть поміняти Вітренка, наприклад, на людину заради компромісів. Сказав же Арахамія або Корнієнко, що якщо нам не сподобається США, ми можемо так, чи Арестович, ми підемо в сторону Китаю, наприклад. Завтра їм захочеться йти в якусь сторону, вони призначать іншу людину, і тоді гроші
вважайте, недополучені Європою і німцями, підуть в кишені українських олігархів. Це справедливо поставлене запитання. Це є аргументи проросійським силам, Ліпенам, Шрёдерам, там, Земанам, я не знаю, там, якимось там Орбанам. Є. Тому що це питання не корпоративного управління, питання політичного тиску на незалежні інституції. Я з цього почав нашу з вами розмову. Якщо вони мають кримінальну справу і санкції проти Коломойського, наприклад, в США, за те, що він виведені з України гроші вкладав, відмивав відповідно до законів, але все ж таки він вкладав в американську економіку, і там є санкції, і є кримінальні справи, а в Україні, звідки він виводив ці гроші, він став на мільярд багатше за минулий рік, за свідченнями українських Форбсів і Фокусів, то, вибачте, це питання до США, це питання до Меркель, це питання до їх, чи це питання до того, що називається судова реформа, ще питання щодо того, що називається корупція, щодо того, що яким чином у нас ухвалюються рішення. Тому питання не в успішному. Вони прекрасно розуміють, що це карт-бланш Путіну, але вони не можуть зробити за нашу роботу. Вони не можуть позбавити корупцію, а Блінкен сказав, що другий український фронт після відсічі російської агресії – це українська корупція. Нагадую нашим глядачам, може Зеленський не знає, що корупція не там десь, не у Порошенка, не у когось іншого, а в нього, тому що корупція за визначенням – це використання службовою, посадовою особою свого службового становища задля утримання незаконного збагачення. Правильно? Правильно. Тобто, значить, вона завжди при владі. Хіба ці речі, які вони говорять, це не є українським питанням? Вони не хочуть, щоб гроші американських платників податків або недоотримані гроші, якщо йдеться про Північний потік-2, недоотримані гроші європейських платників податків, європейських громадян, у урядів немає своїх грошей, може Зеленський і наша влада цього не розуміє, це гроші нас з вами, наших громадян, які нас дивляться, це наші з вами гроші. Так от, вони не хочуть, щоб ці гроші, які будуть сюди вкладатися, які будуть інвестуватися, виводилися на ті ж самі офшорні рахунки, або щоб український олігарх, і той самий Коломойський, ставав ще більш багатим. Це питання до нас. То есть, по итогу, пока Украина не выполнит эти домашние задания, то о каких-то прорывах говорить речи не идет. Ну, нам же до того вже сказали. Це ж питання, розумієте, під час зустрічі підписуються проекти рішень. Не буде там, окрім меморандумів, жодних конкретних рішень. Співпраця, майбутнє, можливо, там Вестингхаус побудує від 5 до 30. Ну, вибачте, розброс цифр 25 мільярдів – це смішно. Пілотні проекти, гроші, 277 мільярдів в тих паперах, які Зеленський привіз туди. Це Маніловщина і Хлістаковщина, якщо пам'ятаєте російську літературу. Це, насправді, знаєте, ньюзелюки, якщо вже такі. Вони це вже давно пройшли, вони прекрасно розуміють, що відбувається в Україні. Вони дипломатичними каналами давали нам зрозуміти, що ми маємо зробити. Ну, а Україна, відповідно, українська влада, відповідно, робила те, що вона вважала за потрібним. Ще раз наголошую на тому аспекті, що насправді напередодні візиту Блінкена якраз відбулася такого роду зміна. Це фактично підкосило американські аргументи в розмові з німцями. Мені сказали, дивіться, що там відбувається. Вони завтра поставлять росіянина, по російську силу, їм треба буде голоси ОПЗЖ, як вони проголосували за Шкарлета, їм треба буде вирішувати свої вузькі політичні питання, вони можуть поставити таку людину, а чому ми маємо втрачати там, де будуть отримувати українські олігархи, українська влада собі прибутки. Тому є інтереси України, є інтереси української влади, не часто вони збігаються. Тому, до речі, якщо говорити про інституції, нагадаю нашим глядачам, що проблема Трампа була в тому, що під час розмови з Зеленським на той момент офіцер сказав, він спеціально контролює ці розмови, про те, що що Трамп поставив свої інтереси вище за американські інтереси. У нас можливо такого роду речі? Ні, неможливо. І це дуже добре розуміє американська сторона. Ще раз наголошую, можна привести коня до водопою, але не можна примусити його пити. Можна кричати, чому ми не в НАТО, але, вибачте, американці хіба не знають, що тільки недавно був призначений посол, постійний представник України при НАТО. Можна кричати що завгодно, але якщо ти не виконуєш оборонне замовлення, то питання не до американської сторони. Можна говорити що завгодно і запитувати Байдена, чому не в НАТО, але щорічна програма Україна-НАТО – це практично те, як дорожня карта, яким чином працює навіть те саме ПДЧ, це завдання, які обговорені, визначені, артикульовані, оформлені відповідно до документів. Так от, щорічна програма Україна-НАТО була підписана президентом Зеленським, увага, на цей рік, увага, в травні цього місяця. Це Байден, Меркель в війні, чи це можливо там, я не знаю,
хтось, я проти Північного потоку-2, я проти такого роду речей, але вибачте, сам президент Зеленський визнав на прес-конференції передостанній, що протягом останнього року значно зменшилася підтримка Франції, Німеччини, України. Он, Але кстати, сегодня прокомментировал «Северный поток-2» и сказал, что Украина хочет договориться о гарантиях санкций на случай запуска газопровода именно со стороны Соединенных Штатов Америки. Он сказал, что к ним доверие больше, в отличие от некоторых наших западных партнеров, очевидно, намекая на Германию в том числе. Вот если мы говорим о санкционных гарантиях на случай запуска, очевидно, что «Северный поток-2» все же запустят и ведут в эксплуатацию. Можно ли будет добиться этих санкций? Могут ли они быть в качестве гарантии предоставлены Соединенными Штатами или нет? Яким чином? Мене виникає питання. В тому документі, який був підписаний Байденом за Меркель, немає гарантій США щодо безпеки. Там є гарантії Німеччини щодо того, що якщо буде використовуватися як зброя, але це, знаєте, це... Ну, тоже вопрос, а кто решает, да. что является оружием, или кто использует? Правильно. І Меркель, коли прилетіла, також почала говорити про те, що Україні треба це зробити, це і це. Вони завжди зможуть сказати, що Україна не зробила того, що вони насправді тепер не можуть запустити санкції. А хіба Росія... так з НАТО то же саме, дивіться, зверніть увагу, що говорить про те, що Росія буде використовувати, може використовувати газ як зброю. А ми якось не помітили, що Європа вже розколота по цьому питанню. Хіба ми не побачили, що вже використовується як зброя? Звичайно, якщо ми говоримо про те, що існують вже проблеми щодо сприйняття, несприйняття, якщо Польща подає до суду, виграє його, але німці подають до того самого суду, щоб апеляцію, щоб Північний потік-2 був виведений з-під дії третього енергетичного пакету ЄС, то зрозуміло, що Європа вже розколота. От чому питання. Тому яким чином це буде час ще використовувати? Знаєте, це принцип селямі. Колись використовував Гітлер, зараз використовує це Путін. Тобто немає одразу якогось там наступу. Є поступово пересування цих червоних ліній на території України, проти якогось є агресія. Кожен окремий момент нібито не є таким, що однозначно викликає такого роду реакції. Тому я не бачу можливості для гарантій, невербальних, якби президент Зеленський. Знаєте, колись я давно говорив, коли Україна була фактично під тиском, позбавлена статусу ядерної держави. Я розумів, що ми не суб'єкт. Я потім задавав питання це Кравчуку. Зрозуміло, що на той момент нам дуже складно було протистояти тиску США, Європи і насамперед Росії. Але, вибачте, можна було торгуватися щодо НАТО. Я кажу слово торгуватися, я кажу реально, ну скажімо, не дипломатичною мовою, але це були торги. Президент Зеленський знав, що Північний потік буде побудований. Можна було тоді вимагати, вибачте, не обов'язково ПДЧ. Знаєте, Корея не входить, Південна Корея не входить до НАТО. Ми прекрасно розуміємо, якщо громадяни не знають, то я скажу, що Північна Корея запросто може окупувати без американської військової бази Південну Корею. Запросто. Але насправді розміщені там Збройні сили США, вони і є тією гарантією. Так само з Японією. Чудо японське і південно-корейське чудо – це американський захист, а тоді туди йдуть вже інвестиції, коли робляться певні роду реформи. Тому можна було б говорити про серйозні гарантії. Пам'ятаєте, у професора Перебоженського така бумажка, щоб це було одразу вирішено. Тому ми говоримо у статусі основного союзника США вне НАТО. Ми можемо, да, але зверніть увагу. Зараз в рамках президента Зеленського відновлена стратегічна комісія Україна-США. Вона не працювала 3 роки. Да. Зрозуміло, що під час передвиборчої кампанії Порошенку важко було це робити, враховуючи, що в них там також були пертурбації і пієтет Трампа перед Путіним. Але, вибачте, 2 роки не відновлювалася ця комісія. Зараз в якості здобутків Зеленського під час візиту говорить про те, що насамперед буде відновлене стратегічне партнерство, і там в рамках цієї комісії президент Зеленський презентує в жовтні місяці своє бачення, скажімо, інвестиційної привабливості України, там інших таких питань. Там будуть зустрічатися на тих полях
той самий міністр закордонних справ Кулеба зі своїм американським колегою. В рамках комісії вона не працювала. 2 роки Зеленський і монобільшість при владі, але комісія не працювала. От вам відповідь на ваше запитання. Вместе с этим, вот, возвращаясь к тезису про Афганистан, хотела бы у вас тоже это услышать, потому что вот недавно экс-заместитель генерального секретаря Североатлантического альянса Вершбоу сказал, что Байден мог бы принять вновь свое лидерство, а из-за выхода из Афганистана многие Соединенные Штаты Америки обвиняют в том, что она уже не гегемон и не является таким мировым жандармом. И вот, поддерживая Украину в противостоянии с агрессией России, Байден смог бы вернуть это лидерство. Вот как вам такая теза? Теза гарна, теза добра. Я, по-перше, хочу сказати, що я не підтримую багатьох цих посипателів голову попелом, що Америка втратила лідерство. Як показала практика, як сказав сам Байден, не можна підтримувати тих, скажімо так, ту владу і тих бійців, які самі не хочуть воювати за свою владу, за свою країну. Це логічно чи не логічно? Я абсолютно погоджуюсь з паном Олександром, який був переді мною в ефірі, який розповідав про те, що тепер Росія матиме проблеми, тому що там найбільша російська база – це 201-ша, яка знаходиться на території Таджикистану. Опір талібам – це опір Ахмед Масуда, сина Ахмед Шаха Масуда, який воював ще проти Радянського Союзу, а потім проти Талібану. Це якраз таджикська група, там ще узбеки примикають до них, і це серйозні проблеми саме для Росії. Вони дійсно ховалися за спиною США. Що таке американське лідерство? Розумієте, коли є єдиний жандарм, то він на собі тягне всі негативи. І пам'ятаєте, як в радянські часи американці захищали ту саму Європу і тих самих німців від російської агресії, а німці виходили на демонстрації проти війни і за свободу. Забуваючи про це, навіть не сплачуючи до НАТО тих грошей, яких і примусив платити, до речі, Трамп. Тому питання в тому, що Росія тепер отримує проблеми, а США отримує можливість концентрувати... Ви думаєте, Сполучені Штати розіграли таку шахматну партію? Вони виконали своє завдання. Нагадаю, чому американці пішли в Афганістан. Там був Бен Ладен, який взяв на себе відповідальність, який насправді був винен в тому, що відбулося 11 вересня 2001 року. Да, но они это задание выполнили в 2011 году, когда ликвидировали Усаму Бен Ладена, а с 11 прошло 10 лет. А потім вони мали підтримувати той режим, який насправді вважався такий, який буде демократичним. Але якщо вони не хочуть за нього воювати, повертаючись до початку нашої розмови, то хто ж за них буде воювати? Американці далі будуть класти свої життя і свої трильйони? Ні. Цього не будуть робити. А наявність сили, іноземної сили на твоїй території тільки певною мірою консолідовує всі опозиційні сили. Тому американці були, по-перше, офірними цепами, як всередині Афганістану. Проти них були багато хто, тому що люди не люблять іноземців на своїй території. Вони були... Вибачте, ефірними цепами на них все скидали європейці, які казали, що ви там не втручаєтесь. Пам'ятаєте, багато було аспектів, ми вводимо свої війська з Афганістану, іспанці це зробили після погроз Аль-Каїду. Тобто вони несуть на собі витрати, вони захищають тих людей, яких вони навіть не знають. Пам'ятаєте слова, які казав колись Чемберлен, але потім вони насправді були викарбовані на пам'ятник американським солдатам, які воювали за корейців. Тобто вони насправді і були тими людьми, які лідерство своє зберігали. Тобто насправді вони виконали своє завдання. Вони не можуть постійно 20, 30, 50 років бути присутніми, витрачати гроші. І ми побачили там, де самі афганці одразу перейшли на бік практично Талібану. Тому це питання дійсно сьогодні буде проблемне для Китаю. Я не буду зараз про це одразу. Но при этом разведка США сообщала о том, что невозможно. Це інше питання. Розвідка США, Мі-6, розвідка Великої Британії, німці. Меркель визнала про те, що вони помилилися. Вони не врахували цього аспекту, про який я вже говорив. Тобто таліби справили цією країною до того, як американці зробили цю гуманітарну місію і ліквідували Бен Ладена як ватажка терористів. На сьогоднішній день таліби мають певні серйозні проблеми, тому що їм не можна вже показувати те, що вони колись показували. Вони насправді дійсно відновили свою владу, тому що всі вже побачили, що вони знов сюди повернуться, тільки питання коли.
І тому це відбулося дуже швидко. Я, наприклад, був скептично налаштований на тому, що талібам треба буде 8 місяців, як казала американська розвідка, того, що вони взяли Кабул. Єдине, що я сподівався, Кабул знову знаходиться недалеко від цієї фактично долини, цієї логовини, де є таджикська опозиція талібам, Паншері. Да. І тому я думав, що все ж таки якимось чином це може якось впливати, бо саме Масуд увійшов першим в Кабул тоді, коли були скинуті проросійські сили. Тому, російська, верніше, також сили. Тому тут я, наприклад, не був здивований. Я був здивований певною мірою хаосу, мало того, який там все-таки відбувався, тому що, думаю, буде все ж таки більш впорядковані такі речі, але це питання, очевидно, інших коментарів. Тому що, коли відбувається катастрофа – це процес з надшвидкою швидкістю. Тому питання швидкості – це питання все одно масштабності катастрофи. Я думаю, що процес евакуації буде набагато більш організованим. Але американці виконали своє завдання, і таліби на сьогоднішній день будуть, я не буду говорити слово, що вони будуть проамериканськими, скажу обережно, вони будуть намагатися якраз будувати взаємини з цивілізованим світом, ще раз, намагаючись. Питання ексесу виконавців – це інше питання. Але намагаються, сама влада, намагаючись все ж таки певною мірою врахувати ті речі, які були до 2001 року. Тем более, что и у Талибана, и у Соединенных Штатов Америки заявили о том, что переговоры будут продлеваться через Катар с Соединенными Штатами и Талибаном. Ну, поживем, увидим, как будут развиваться события. Я все же хочу вернуться к Украине и к визиту президента Украины в Соединенные Штаты Америки. Как мы сказали в начале нашего эфира, там он уже успел встретиться и провести переговоры с главой Министерства обороны Пентагона Соединенных Штатов Америки. И там в ходе встречи с Ллойдом Остином президент Украины обсудил ситуацию на востоке Украины. И в контексте этого речь шла, в частности, о российских учениях «Запад-2021». Давайте послушаем цитату Зеленского. Сторони обговорили ситуацію на сході нашої держави, яка залишається напруженою попри зусилля України щодо досягнення деескалації мирним дипломатичним шляхом. Зокрема, напруженість посилюється у зв'язку з проведенням Російською Федерацією військових навчань «Захід-2021». Я думаю, разделить этот вопрос на две части. Сначала вопрос безопасности, вопрос Донбасса, потому что до этого в офисе президента сообщали о том, что ключевым вопросом переговоров будет, в частности, вопрос привлечения Соединенных Штатов Америки к урегулированию войны на востоке Украины и к вопросам деоккупации Крыма. И про Запад-2021 уже во второй части обсудим. Все же, к первой части. Насколько Соединенные Штаты Америки готовы присоединиться то ли к нормандскому формату, то ли к созданию другого какого-то формата по урегулированию этих вопросов? Знов-таки це залежить від української влади. Я вже казав, якщо ти бачиш в очах Путіна мир, то що ти хочеш, щоб там бачили Байден, Макрон і Меркель? Но ведь сейчас риторика изменилась. Ні. Недавно було день окупації Криму, так? То президент Байден опору окупації Криму. Президент Байден 4 рази називає слово «Росія», що вона здійснила ці незаконні речі, а президент Зеленський говорить про те, що України вирвали серце, але не називає, хто це вирвав. Це ж не Талібан вирвав, правильно? Це не Науру, це не Венесуела вирвала в Україні серце. Це зробила Росія, але президент Зеленський чомусь не називає ці речі. Тому дискурсивно, він досі знаходиться в цій парадигмі. Парадигмі того, що ми можемо з ними домовитися, але допоможіть нам з ними домовитися. Я хочу з ним зустрітися, але я хочу і вас підключити до цього формату. Вибачте, це я не буду вживати такого терміна. Может, это правильно, а может, не стоит встречаться с Путиным тет-а-тет и общаться? Разве в данном вопросе не должна быть третья сторона? А чому ж тоді президент Зеленський хоче зустрітися з Путіним? Тобто ми прекрасно розуміємо, що влади сценарісти вправні, гарні в Україні. Але це прекрасно розуміє американська сторона. Насправді, американці дійсно могли би це зробити. І тоді, коли відбувалося, скажімо так, події навколо Північного потоку-2, можна було не папірця вимагати, і не зараз вже говорити, а вимагати практично, скажімо так, такі речі, які би там, розбудовувати, припустимо, в Очакові, в Бердянську бази за допомогою. Тобто це не порушує 17 статтю Конституції стосовно розміщення іноземних військових баз. Це допомога наших партнерів в розбудові
українського флоту. Да, но так или иначе, ведь в этих вопросах мы можем апеллировать снова к Будапештскому меморандуму и говорить о том, что Соединенные Штаты Америки гарантировали нам нашу территориальную целостность. У нас оккупированной территории. Так, ребята, давайте что-то делать. Я погоджуюсь. І зрозуміло, що коли я казав про слово меморандум, у нас дискредитовано, я маю на увазі насамперед саме цей меморандум. З іншого боку, я не хотів би, я завжди наголошую на тому, я не хотів би ставити на один щабель невиконання наших партнерів певною мірою гарантованих нам захисту і зухвале нехтування своїми зобов'язаннями і іншими договорами Росії. Ми не можемо говорити про те, що американці так само винні, як і росіяни. Американці провели консультації, і вони їх проводять в рамках меморандуму. А ми хотіли би, от я просто задаю запитання нашим глядачам, ми хотіли би, щоб американці розбомбили Росію? Ми хотіли би, щоб процеси, які відбуватимуться на території Росії у випадку її поразки, не у випадку, а коли вона точно, в мене нема питань щодо того, що Росія однозначно матиме серйозні катастрофічні проблеми на своїй території, але тоді відбудеться талібанізація і сомалізація. Но мы же не говорим о том, что Украина ждет, чтобы Соединенные Штаты Америки разбомбили Россию. Мы говорим о том, что Украина преследует политико-дипломатический путь возвращения своих территорий. И в этом контексте разве не стоит говорить об ужесточении санкционного давления со стороны тех, которые нам гарантировали? Я зараз повертаюся до 2014 року, тоді, коли і про те, яким чином принцип Салямі працює. Нібито немає однозначних переходу кордонів, розумієте? Нібито Росії роблять передислокацію своїх військ на території окупованого сьогодні Криму. Нібито цю форму можна купити в магазині. Тобто це створення нової реальності, але таких покроковим шагом. Всі прекрасно розуміли, хто розстрілює перед Занепіллям українські збройні сили з території Росії. Всі прекрасно знали, що відбувається. Я задаю запитання, що робити. Давайте скажемо про санкції. Я абсолютно погоджуюсь щодо того, що мають бути введені санкції. Але скажіть, будь ласка, коли Росія вчинила зухвалий фактично агресію щодо 24 українських моряків і 3 українських кораблів. Скажіть, будь ласка, санкції, які вже були, я знаю, були готові певною мірою на столі, в аналізі політиці є такий принцип, на столі, вже готові проекти рішення в Європі. Хіба українські політики не звинувачували Порошенка в тому, що він з українського порту Одеса в український порт Бердянськ перепрямував ці кораблі? Было такое, но и санкции были против нескольких ФСБшников со стороны Запада, которые и так не ездят. Ні, на той момент санкції могли бути або проти портів, або проти російських, там розроблялось. Але ще раз хочу сказати, не наші політики хіба зробили такий подарунок всім цим Шрёдерам і всі ці корумповані західні еліти, яка там є. Наша, якщо сьогодні практично окуповане Азовське море, сьогодні ми не можемо провести дійсно з українського порту Одеса до українського порту Бердянська українські кораблі, то скажіть, будь ласка, це хіба проблема санкційних заходів в Європі або США? Друге запитання. Ви кажете про санкції. Да, я за те, щоб санкції були потужними і, ну, скажімо так, відключення від СВІФТу, скажімо, енергосанкцій. Я задаю зараз запитання нашим глядачам. Я за санкції. Але скажіть, будь ласка, економіка постраждає світова. І нагадаю, що в 1974 році санкції, які були введені нафтовидобувними країнами і компаніями в Аравійській затоці, вони насправді фактично підвищили ціни на нафту в рази, а економіка багатьох провідних країн падала на десятки відсотків. Скажіть, будь ласка, американці, Меркель, скажімо так, той самий Макрон, вони залежать від опозиції, яка буде використовувати ці речі? Залежить від громадян, які залишаться. Зараз сьогодні $630 ціна на газ на європейських хабах. Це найбільша ціна, яка тільки була. Росія вже використовує як зброю. Вона давить під час виборів на опозицію і примушує Меркель до певної міри компромісів. Так от я задаю запитання. Путін залежить від своїх громадян? В нього є опозиція? Ні. Тому я, як кваліфікований, вибачте, візьму на себе таку зухвалість експерт, кажу, що в такого роду речах тоталітарні режими, вони набагато російською мовою уязвімі. Вони фактично є набагато менше залежними від такої ситуації. Тому що фраза «баби наражають», вона ж належить якраз
російській владі, коли під час Другої світової війни. Вони можуть піти на будь-які жертви, а американці не можуть піти на будь-які жертви. Так и а что в итоге? Пользуясь словами Конфуция, сидеть и ждать у реки, пока проплывет труп твоего врага? Или как здесь Украине нужно действовать? Тиснути. Я тут питання, ви запитали, як Україні треба робити? Да, чи як робити нашим західним партнерам? Миру, я говорю про цивилизованный мир. Цивілізованому світу. И про Украину, которая стоит в авангарде. Так, наші хлопці і дівчата воюють зараз за європейські цінності, які багато хто вже давно поміняв на ціни і повісили цінники. Але ми не маємо забувати про те, що аргументи для цих проросійських політиків дає українська влада. Я вже про це говорив тричі під час цього ефіру. І постійно наголошую на інших ефірах. Ми надаємо ці аргументи. Ми винні в тому. 24 моряки мали бути повернуті в Україну за рішенням Міжнародного трибуналу в Гаазі з морського права. Так? Так. А їх обміняли, даючи Путіну можливість вийти з-під санкцій. Путін би не виконував рішення Європейського трибуналу, але їх поміняли на тих, хто бував полковника Харабереша в Мелітополі, на тих, хто підривав колонну демонстрантів мирної ходи і вбив 15-річного хлопця в Харкові, на того Цемаха, який мав би свідчити проти Путіна. Тобто Путін поміняв нібито винних, хоча мав їх віддати. Це Зеленський зробив чи ні? Але ми аплодували. Ми говорили про те, що ми маємо повернути всіх. Маємо повернути будь-кого, але питання зрозуміло, що ми тільки мотивували, тому що це був не обмін полоненими, це було фактично повернення заручників, які знаходилися у Росії як країни-терориста, в заручниках на умовах країни-терориста. Тому я постійно наголошую, ми маємо розуміти, що ми маємо справу з терористом, але ми маємо і це підтверджувати нашими власними діями і не піддаватися на такого дискурсивні прийоми, маніпулятивні, про які я також говорив. Наша влада має бути в авангарді. Хлопці, дівчата, так, вони в авангарді, але влада чомусь намагається зійтися посередині, каже, яка різниця, ім'ям якого героя, до якого храму, і яким чином фактично названа вулиця, якщо вона добре заасфальтована. Заасфальтовані вулиці, нагадую, були дуже добрі в окупованими нацистами Франції і навіть в окуповані нацистами в Україні. Але це не означає, що ми маємо асфальтовану вулицю використовувати для такого роду російских танків тільки в информационной сфере. Завершая этот блок, прошла новость. Президент США Байден сделал заявление по поводу визита украинского президента Владимира Зеленского. Байден сказал, что с нетерпением ждет этой встречи, цитирую, «Я с нетерпением жду встречи с президентом Украины Владимиром Зеленским в Белом доме, чтобы подтвердить приверженность Америки суверенитету Украины, территориальной целостности и евроатлантическим стремлениям». Конец цитаты. Об этом Жозеф Байден написал на своей странице Твиттера. Гостем нашей студии был Валерій Димов, директор Центру суспільно-информативных технологий «Форум». Дякую вам дуже, пане Валерию Чухсалову, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. А мы с вами не прощаемся, прерываемся буквально сейчас на 2 минуты. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите и не забывайте подписываться на наш Patreon. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Корушкенже аркадашлар экранларınız başından ayrılmanız bizi yanımızga qaytacağımız ve diğer endi musafirlerden çeşit meselelerini müzakere etmeye devam edeceğimiz. Корушкенже, до встречи.